Тихоокеанського сірого кита помітили в Середземному морі. Його зафільмували біля берегів французької Рив'єри. Хоча живуть сірі кити на іншому краю світу, на півночі Тихого океану. Науковці припускають, тварина заблукала під час сезонної міграції. Нині кіт здоровий, але схудлий, бо в теплому Середземному морі немає звичної для нього їжі. Екологи намагаються спрямувати савця із Середземного моря у відкритий океан, щоб він зміг повернутися додому.